Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Шановні друзі, вітання. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого ефіру на хвилях радіо НВ. Також ви нас можете, звісно, дивитися і в Ютубі. Там у Ютубі доступна опція поставити запитання спікерові, гостю ефіру. Вочевидь, що темою гарантовано, будьте певні, найближчих тижнів, або, ну, бодай днів після гарячих американських виборів, буде обговорення того, як далі Україні жити. Тому що, знаєте, ну, без жартів, учора, так би мовити, я вже бачив такі коментарі, типу, що вже все, люди дехто пішли, так би мовити, в помиральну яму після того, як стало відомо, що Дональд Трамп перемагає на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, що він буде обраним президентом. Тому що в Трампа були такі інколи недружні заяви по відношенню до України, інколи просто дуже дивні заяви, особливо його певних прибічників, Ілона Маска, або тим паче майбутнього віцепрезидента американського Джей Ді Венса. Це все не додає, так би мовити, якоїсь впевненості українцям, але безсумнівно, як то кажуть, іти у цю помиральну яму і чекати, що нам стане все погано, немає сенсу. Ну, це просто програшний варіант. Відповідно, потрібно говорити та шукати шляхи, яким чином може бути організована наша співпраця із Сполученими Штатами Америки. Зараз, ну, по-перше, потрібно важливий акцент розставити в тому сенсі, що як не крути, але президентом до 20 січня залишається Джо Байден, і там лити тонни бруду, як вже дехто почав, на нього це не варто. Це безсумнівно. Я зараз поділюся своїм суб'єктивним враженням, поки ми очікуємо, що гості ефіру ще долучаться. Так от, лити якісь тонни бруду, щось іще, так би мовити, псувати відносини з чинною адміністрацією, це точно нам не на руку, тому що вчора, ну, це ще не на рівні офіційних осіб, але на рівні публікацій у ЗМІ, зокрема, кореспондент Політіко, він писав про те, що адміністрація Байдена має намір залишкових 6 мільярдів доларів по програмі, яка була продовжена до кінця вересня, і на ці 6 мільярдів виділити допомоги Україні перш ніж в Білому домі зміниться господар. Чесно кажучи, мені здається, що там трошки з математикою перебільшені цифри, не 6 мільярдів, там менше, але тим не менше. Якщо справді адміністрація чинного президента зможе реалізувати ці всі кошти, це буде суперово. Тому що зараз у нас на фронті дуже складна ситуація. Нам потрібно розуміти, що кожен тиждень згаювання часу – це катастрофа для бійців, котрі перебувають на фронті, котрі перебувають зараз на Курахівському чи Вугледарському напрямку, де у нас, напевно, що найбільш критична ситуація з-поміж усього фронту. Тому на неї потрібно звертати увагу. І там від того, наскільки активно та ефективно, в тому числі, Штати будуть постачати ось ці пакети, котрі були обіцяні кожні 2-3 тижні, буде залежати і можливість утримати цей фронт конкретно в тій ділянці, коли ми говоримо. І відтак, в контексті того, що буде новий президент, потрібно шукати нові шляхи, як з ним працювати. І ось ця праця з президентом майбутнім Сполучених Штатів Америки, це якраз таки буде питанням до нашої влади, до Офісу Президента, до, безсумнівно, народних депутатів, адже там має працювати непряма адвокація. І поки ще не відбувся цей транзит влади, потрібно максимум наростити розуміння того, як ми будемо жити. Чи буде Трамп давати гроші і зброю для нас, щоб ми могли бити росіян, чи не буде? Чи це будуть якісь програми ленд-лізу, чи це будуть програми позик, чи це будуть кредити, чи, можливо, це буде входження, до прикладу, американських оборонних компаній з їхніми інвестиціями на український ринок і таким чином забезпечення України зброєю для протистояння російській агресії. От, власне, цю тему далі будемо проговорювати з членом Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України Вадимом Івченком, нардепом від партії «Батьківщина». Пане Вадиме, добрий день. Доброго дня вам. Ви знаєте, я, ну, напевно, розповім публіці, що ми з вами нещодавно брали участь в одній панельній дискусії, присвяченій американським виборам. Це було, ну, буквально якраз таки в день і проведення американських виборів, тобто вчора, позавчора.
І мене відверто здивувало, що, виявляється, у нас є дуже багато контактів на рівні оборонного виробництва і контактів з виробниками зброї американських, не державних контактів. Тобто є моменти, де держава працює, укладається меморандуми, Мінстратегпром і тому подібне, а є приватні ініціативи, які готові, так би мовити, до нас заходити відповідними своїми проєктами. І от мені здається, що ця тема цікава для комунікування. Розкажіть детальніше, де у нас є такі перспективи співпраці із американцями? Дякую за запитання. Дійсно, ми з вами провели 2 дні в телемосту. Зранку ввечері коментували американські вибори. Дивіться, значить, у нас дійсно, ми вже на протязі 2 років, крім комунікації Офісу Президента і Президента, відбуваються комунікації депутатів або парламентської дипломатії, а також відбуваються комунікації приватні, тому що кожен використовує свої можливості для того, аби, скажімо, залучити сюди або сформувати певну точку зору у впливових людей, або залучити в Україну інвестиції, корпорації, компанії, які точно будуть в допомогу в перемозі України. Тому, ну, скажу вам так, я особисто вже декілька років займаюся, і все це розпочиналось при головку Незалужному. Особисто займаюся багатьма речами допомоги Міністерства оборони щодо доставки зброї, прискорення цієї зброї. Безпосередньо це корпорації, які прийняли рішення все ж таки бути з виробництвом в Україні, не просто продати свою лінію зборки, а бути з виробництвом, тому що це і пряма, і непряма підтримка. Пряма підтримка – це інвестиції і створення робочих місць, а непряма – це через створення робочих місць, заробітні плати, податки і так далі в центральні і місцеві бюджети. Ну, на секундочку, якщо ми говоримо з вами про вертольотне виробництво, а бойові вертольоти, які сьогодні стоять на вооруженні Атлантичного і Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів, основні вертольоти, основні, хочу сказати, то це приблизно 8,7 мільярдів інвестицій, а якщо контракти будуть, наприклад, з країнами такі, як Японія, яка буде замовляти там по 180, я образно кажу, по 185 вертольотів, то це майже 20 мільярдів доларів оборотних коштів. Це, тобто, кошти, я хочу уточнити, це ті інвестиції, які вже зайшли в Україну, чи це те, над чим відбувається робота? Ні, тут питання в чому? Це ж питання спочатку потрібно, щоб компанія захотіла. А повірте, кожна із корпорацій, це і що та бюрократія, це навіть не порівняно з нашими міністерствами і відомствами. Це перше. Друге, це політичне рішення, в тому числі компанії, в тому числі політичної влади Сполучених Штатів. Потім вони шукають можливості фінансування, тобто свої інвестиції, залучені інвестиції, фонди, які мають проінвестувати. Державний бюджет Сполучених Штатів через програми FMS, Foreign Military Sales, або FMS Loans і так далі. Тобто це процес. На сьогоднішній день всі процеси доходять до того, що є політичні вже рішення, і вони формують базу, де, ну, фактичніше не бази, вони формують свої можливості фінансові, щоб бути в Україні. Тобто, якщо все буде гаразд, наступного року вже будуть вливатися кошти безпосередньо в Україну. Вже будуть. Як швидко цей процес піде і яким чином прискорити цей процес. Я розповів це в Офісі Президента певним радникам по напрямкам. І я сказав, що це все можна швидко прискорити, але потрібно швидке політичне рішення. Не так, як у нас це зараз відбувається в Мінстратегії або там в Міноборони. Вони замкнуті в своїй шкарлупі, вони не хочуть відкриватися. Ми навпаки, як приватні контакти, ми приносимо можливості, які б сьогодні нам дали точно прямий доступ до кабінету Трампа, а це наші приватні контакти. А чому це буде прямий доступ до кабінету Трампа? Тобто, знаєте, поки ви долучалися до ефіру, я пояснюю, що зараз потрібно шукати нові контакти з адміністрацією президента і нові пропозиції робити адміністрації президента. А я вам розказую, за кожною відповідною корпорацією, за кожними відповідними напрямками стоять люди. Ну, от те, що я пояснюю, вчора Трамп на своїй прес-конференції назвав 2 прізвища впливових людей, які будуть в кабінеті Трампа.
Я не хочу називати ці два прізвища, але з одним із них ми працюємо вже більше 12 років. Я маю це на увазі з цією родиною і так далі. Вони багато допомагають в багатьох речах. Розумієте? Тому я ще й кажу, що це іноді можна перевести навіть в такі прямі контакти в кабінет Трампа, тому що ці люди вже давно, ще до війни, співпрацювали з Україною. Я неодноразово чув теж від різних людей, які так, ну, сказати так, що у нас багато людей в Україні, які контактують з Трампом, це буде брехня. Але багато людей контактують з людьми, які мають контакт до Трампа всередині Сполучених Штатів, і він як бізнесмен відповідно також має свою розгалужену сітку цих контактів, і з ним можна знайти ці зв'язки саме на рівні комерційних вигод, комерційних інтересів, зокрема і для виробників озброєнь. Саме тому от я власне розпочав про це. Я би сказав по-іншому. Коли будь-який президент приходить до влади, багато контактів обмежується. А лише близькі ті, які будуть очолювати кабінет, ну фактично, які будуть в уряді, в правительстві, в USG, які будуть в White House, тобто в кабінеті, і які будуть радниками по багатьом питанням. І він буде їх слухати. Тобто, якщо це радники по нацбезпеці, це одна історія. А є ж ще радники по транснаціональним, скажімо, нафті, газу і так далі. Тобто, це впливові, сильні люди, з якими розмовляють диктатори, Мадури і так далі. Вони не розмовляють з Білим домом. Вони розмовляють з цими представниками безпосередньо, які доносять певні позиції. А ці представники іноді займаються великими, скажімо, проектами по нафті і газу і так далі. Сланцевий газ і тому подібне. Я просто маю, знаєте, я розумію, як побудована система, вона ж так же, як і у нас. Щоб попасти до президента, є певне коло, яке його туди пускає, розумієте? До будь-якого президента. Те ж саме ми говоримо і про майбутнього президента. Тому тут, можливо, я закінчу тими словами, що я вчора сказав безпосередньо на панелі. Отут важливо, бо програє іноді, тоді програє вся країна, якщо ми це не зробимо. Президент має всі можливості використати, тобто опозиції, приватні контакти, тих, хто працює з оборонними компаніями, подивитися, хто, які люди, які контакти. Нам потрібно сформувати в кабінеті Трампа позицію, яка точно буде захищати національні інтереси України. Позицію. І Трамп, як людина, яка буде робити результат, вона буде вже спиратися на цю позицію. А от як сформувати цю позицію, через які контакти, як правильно донести, як правильно це зробити, це вже питання президента і офісу, який має об'єднати всіх для того, щоб ми могли, як країна, сформувати у новообраного президента ті речі, чи показати червоні лінії, які ми можемо переступати, а що ми можемо сьогодні вже зробити, щоб наблизити в тому числі нашу перемогу. Тому тут, мені здається, у нас є домашнє завдання. Наступний місяць, листопад, він ключовий, тому що багато речей в Сполучених Штатах будуть sorted out, тобто будуть відсортировані. І ви правильно сказали, навіть ті близькі люди, які там вчора грали в гольф з президентом, вони теж будуть відсортировані. Не так швидко вони будуть мати доступ до майбутнього президента. І тут вже будуть люди, скажімо, які будуть комунікувати, які будуть поставлені по певним напрямкам, які будуть радниками, ну і так далі, і так далі. І нам важливо знати, хто може мати доступ. Іноді це бували, знаєте, хтось має 20-річний досвід спілкування, хтось має 10-річний досвід ведення бізнесу з тими людьми, корпораціями і так далі. Хтось працює, вибачте, з ними так, що у них родинні відносини з деякими членами, скажімо, наближених людей, які будуть сьогодні в кабінеті Трампа. І отут потрібно нам використати. Якщо ми це не використаємо, от повірте, точно буде програвати країна. І я б хотів, щоб... Повертаючись до оборонного виробництва, тому що це зараз, напевно, найбільш так тригерить українців і страх викликає в сенсі того, що Трамп не дасть зброю. Ось така є усталена думка, скажімо так, вона поширена. І тут от ми про це й говоримо, що треба шукати варіанти. Якщо ми говоримо про виробників озброєнь, то чи є це
скажімо так, шляхом входження до Трампа і показу йому, що зверни увагу на Україну, як зараз на передову Україну, на яка перебуває на фронтирі війни і виробництва оборонно-промислового. Я би трішки по-іншому сказав. Ну, ви праві, що це може бути один із шляхів заходження, але тут потрібно дивитися. Різна кампанія, вона ж ну, по-різному працює. Різна кампанія, вона має різні лобійські якісь речі. Різні кампанії, вони мають різний доступ до, ну, фактично, до президента. Тому мені здається, що це один із шляхів, тільки потрібно дивитися, як правильно, яка правильна кампанія, як правильно використати, як правильно піти. Бо багато, наприклад, кампаній мають виробництва Техас, Аризона, Луїзіана, Флорида. І от ту кампанію, наприклад, про яку говорю я, у них всі виробництва знаходяться в цих штатах. Люди працюють безпосередньо в округах, де обиралися сенатори-республіканці. І отут потрібно дивитися, хто сенаторів ближче. Це ті компанії, які створюють робочі місця безпосередньо на території республіканців і їхніх красних штатів. І тут потрібно дивитися, чи вони мають доступ до кабінету. От, наприклад, одна із компаній, CEO цієї компанії, 17 років, яка працювала, вона стала зам глави Пентагона Ллойда Остіна. Скажіть, будь ласка, можна використовувати доступ до цієї людини, яка 17 років пропрацювала на одному робочому місці? Розумієте? І багато інших речей сьогодні можна з'єднати, в тому числі те, що сказали ви, задля донесення української позиції. Тоді, оскільки у нас не так багато часу є для розмови, запізнені невеличкі ми розпочали, але я, відштовхуючись від американських виборів і від необхідності того, щоб ми змінювали наші підходи до співпраці з партнерами, однозначно є великий такий момент, що Україна має більше працювати сама, самостійно, не просити донати, а тепер самостійно працювати. І в цьому конкретному кейсі самостійної роботи є наш оборонно-промисловий комплекс, який, як відомо, за різними оцінками, може виробляти на 20 мільярдів доларів продукції, а замовлення має від держави десь приблизно на 6-8 мільярдів. Ну, точно цих цифр я не знаю, але чую від різних джерел різне. Тобто втричі більше можемо виробляти, ніж може фінансувати держава. І на цьому фоні з'являються розмови про те, що необхідно, запит лунає від виробників, державу, відкрий експорт зброї. Це можливо зараз чи ні? Ні в якому випадку. Не можна так казати про експорт зброї. Ось дивіться, проведу простий приклад на бронемашинах. Самий простий. Ми сьогодні отримуємо декілька сотень, наприклад, в місяць від наших партнерів. Виробляємо ми теж десь сотні. Нам всього потрібно 300. Що робимо ми? Ми беремо 250 від наших партнерів, 50 замовляємо безпосередньо наших виробників. Вони можуть робити 100, наприклад. Бо цим виробникам, коли ми в них не можемо купити, ми можемо дозволити експорт. Тепер постає питання, якщо 250 наші партнери давати не будуть, значить ми всі 100 будемо забирати. Який їм експорт? Ми будемо забирати не 100, а навіть 150. Ми ще будемо просити, щоб вони робили більше для Збройних сил України. А звідки держава кошти візьме? Це ж йдеться про підвищення економіки, тепер, що прийде приток грошей. А тепер постає питання. Ні, це не так немножко. А тепер постає питання, де ж держава буде брати кошти? І отут потрібно працювати безпосередньо з фінансовими установами, які можуть фінансувати відповідні речі і так далі. Від експорту у нас приходить, вибачте, тільки 20% ПДВ. І непрямі податки і трішечки податку на прибуток, який, ну, ви знаєте, як компанії мінімізовують і так далі, щоб не платити. І податки на заробітні плати – це фактично місцеві бюджети. Давайте з вами просто дивитися тут реально. Якщо ми говоримо про дрони, така ж ситуація, що ми можемо виробляти, ми забираємо. Максимально потрібно забирати. Що ми не можемо виробляти, можливо, дати можливість експортувати. Розумієте? Це теж потрібно виходити з потреби Збройних сил. Коли Збройні сили будуть давати добро, ми будемо робити. Тому що Збройні сили – це не питання Мінфіна, це не питання Міноборони. Вони кажуть, ці дрони у нас в потребі стоять 1000 штук.
підприємство виробляє 300, ну який дозвіл на експорт, якщо вони нам потрібні? А вже Мінфін і влада мають думати, як забезпечити грошима, що купили всі 300 у цієї компанії. А в тому то й проблема, що Мінфін і влада не може придумати, а виробники шукають ці шляхи, тому що хочуть забезпечити це виробництво необхідне для Збройних сил України. І експорт їм дасть можливість це забезпечити, збільшити свою лінійку, набрати людей на зарплату і виробляти більше. Для кого виробляти більше? Для Збройних сил України, в тому числі збільшуючи свою базу, виробляючи базово щось для фіксовано для сил оборони нашої держави. Ще раз. Для яких Збройних сил? Хто їм платить буде? Ви ж кажете, коштів нема. Як вони дарувати? Ну, наприклад. Тобто, якщо ми говоримо, що ми їм відкриваємо експорт, вони будуть дарувати нам зброю компанії? Вони ж не будуть дарувати. Ви кажете, да, вони будуть збільшувати свій прибуток, вони будуть щось платити в бюджет і так далі, але від цього не виграють Збройні сили. Від цього не має бути однозначно фіксована кількість, яку вони гарантовано будуть постачати, не менше, скажімо так. Так ця гарантована кількість, вона є в бюджеті. Тобто, якщо бюджет сьогодні може купити 100 бронемашин і 100 дронів, вони купують. Якщо вони можуть купити 200, вони купують. Якщо, і вибачте, нам потрібна 1000, а вони можуть тільки 100 купити, ну, мається на увазі Міністерство оборони, то Мінфін потрібен шукати кошти. А якщо Мінфін не знаходить, то по вашій логіку давайте продамо. І що? Ми ж все одно, як Збройні сили, отримаємо 100 дронів і 100 машин. Ми більше не отримаємо, бо у нас ні фінансів нема, ні можливості у підприємства купити. Дивіться, а тут же ж відкривається інше питання. Потреба на 1000 машин. Якщо не відкриють, то цей виробник просто може закритися і тих 100 машин не буде. Ну дивіться, якщо ми так будемо говорити, ну давайте тоді людей не забирати в армію. А чому ми їх забираємо? Ми закриваємо ФОПи. Давайте тоді, вибачте, не бронювати людей. А чому не бронювати? Тому що будуть закриватися СІЛЬПО, ФОЗ, АТБ і всі інші. Давайте не бронювати. Так нельзя говорити. Підприємство на сьогоднішній день має замовлення у Міністерства оборони. Воно працює безпосередньо задля того, щоб це замовлення виконати. І Мінфін має забезпечити фінансування збільшення, якщо є потреба Збройних сил. Якщо нам потрібно 200 дронів, 200 машин, це питання Мінфіну. Але питання в тому, що нам це потрібно. А ви, вибачте, 100 зробили, є кошти, а якщо нема коштів, давайте ми будемо з вами експортувати, кого ми будемо кормити з цієї історії. А потім через підставні документи, чи вам розповідати, як сюди їде зброя, як приписуються документи прямо на ногах. І вона буде їхати, ці дрони, в Росію, вибачте, а потім русські будуть стріляти нашими дронами по нашим, вибачте, багатоповерхівкам. Ну як так? Давайте ми так, я так бачу, що у нас тут... Ми з вами контролювати далі обіг зброї, ну, обіг оцієї, ну, не зброї, скажімо так, а військових виробів не зможемо після того, як ми продамо кінцевому покупцю. Не зможемо, тому що ми так робимо і вони так роблять. І якщо ви побачите ланцюжки і просто вивчите, яким чином все це добирається до країни, ви зрозумієте, що приблизно як дзеркало можуть використовувати росіяни таку ж схему. І це означає, що наші дрони будуть на нашу голову летіти. Тут нам потрібно використати наступне. Збройні сили, якщо вони бачать і погоджуються, тільки за умови, що у нас взагалі нема потреби по цьому виду зброї. Нема, ми закрили 100%. Я би ще подивився на цю історію з точки зору підтримки. Але я точно не хочу розуміти, щоб мої дрони і мої, вибачте, там якісь бронемашини їздили проти українських збройних сил, а хтось збагачувався. Бо тут потрібно знайти баланс. А баланс – це працювати ще з приватними фондами, які можуть інвестувати в ці компанії. Ці компанії безпосередньо будуть виробляти або давати кредити під гарантії уряду, кредити державі, щоб держава, це лоунс державі, щоб держава викуповувала все, що може виробляти підприємство. Може виробляти 200 – купили, може 300 – купили. Тому ця дискусія, вона має бути двосторонньою, з розумінням того, що після того, як пересіче... Пане Вадиме, ми мусимо завершувати, кордон. Але я вас запрошую до майбутньої дискусії. Я навіть готовий її промодерувати навіть в нас в ефірі НВ, запросити і виробників, спробувати Мінфін і представників от комітету, наприклад, Нацбезпеки, оборони та розвідки, вас в тому числі, спробуємо
можемо таке зробити. І це справді, ну, воно потребує висвітлення. Але зараз мусимо поставити крапку, тому що ефірний час вже минув. Це був Вадим Івченко, член комітету з питань з безпеки, оборони та розвідки, нардеп від фракції «Батьківщина» в нашому ефірі. Залишайтеся, друзі, з нами. Далі новини і поговоримо про більш загально те, що у нас відбувається на фронті. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.